Пекельна драма у Вінниці. На горішньому поверсі багатоквартирного будинку спалахнула пожежа. Квартира горить, а господар, уявіть собі, стоїть собі на балконі і курить. Приголомшені сусіди вибігали з усіх дверей, а відчайдушного чоловіка, повідкривавши роти, знімали на відео. Коли приїхали копи, навіть вони не змогли викорити дивака з обгорілої оселі. Що ж у нього в голові? Від такого сусідства точно вночі спокійно не спатимеш. Сигару курим, норм. Чисто сигару курим. Чоловік на балконі 10-го поверху курить, поки горить квартира. Ці кадри миттю розлетілися соцмережами. Ось той самий будинок у Вінниці, де все сталося. У дворі рятувальники, швидка та поліція. Пожежники щойно загасили вогонь. Рятувальники у апаратах захисту органів дихання о 18:30 приборкали вогонь. Залучалося 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 12 чоловік особового складу. Евакуйовані мешканці багатоповерхівки повертаються до своїх квартир і прибирають наслідки лиха. А біля квартири, в якій горіло, ведуть перемовини правоохоронці. Власник, який спокійно споглядав, як палає його житло, тепер зачинився всередині. Чоловік відмовлявся відчинити двері, з ним поліцейські намагалися проводити перемовини, однак він не відповідав і квартиру не відчиняв. Поліція опитує його дружину. Жінка тримається за голову і не може прийти до тями. Між подружжям були напружені стосунки, а коли вона пішла від коханого, чоловік злетів з котушок. 41-річний вінничанин після сварки з дружиною підпалив майно, яке знаходилося в квартирі, і сам перебував на балконі квартири. Ані сусіди, ані родичі про конфлікт у сім'ї говорити не хочуть. Родичі Палія взагалі реагують агресивно. Я за свою зйомку не даю дозвіла, і вона теж. Тим часом самого скандаліста затримують. Ось він у капцях і кепці в супроводі поліцейських прямує до свого дорогого Ауді, припаркованого біля під'їзду. Я хочу пачку взяти. Чоловіка забрали до відділку. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Копи готують підозру. Стаття знищення майна шляхом підпалу. За таке йому світить від 3 до 8 років в'язниці. А слідство ще має з'ясувати, як сам...